30 травня відбувся ювілей одного з корифеїв Дніпровської філологічної школи Віктора Андрійовича Гусєва. Тепер він професор факультету з довгою назвою «Факультет української та іноземної філології і мистецтвознавства», а колись стояв на чолі кафедри російської літератури. У доробці викладача і вченого 200 наукових праць, в тому числі й дуже солідних. 35 кандидатів наук і 5 докторів наук – його вихованці. Колеги називають професора університетською людиною і особливо відзначають його широкі погляди та почуття гумору. Дев'ятий канал навідався в ДНУ і зібрав думки про ювіляра. В домі була неплохая бібліотека. И я был злостный читатель всех библиотек, потому что не везде и не всегда я возвращал книги в библиотеку. Поважний професор сьогодні зізнається, на філфак потрапив майже випадково, і саме тому, що не цікавила математика. Отже, сміється, мотиви сучасних абітурієнтів-гуманітаріїв чудово розуміє. Він іще й пішов проти волі батьків, які, а це середина 60-х, у космічному Дніпропетровську націлювали на фізтех. Но когда я пришел документы, я как-то невольно пошел и сдал их на филфак. Ну, надо сказать, что родители меня не очень сильно бронили. Особенно первый курс, но это было какое-то блаженство. Ни математики, ни физики, только литература, литература и литература. Були в житті Віктора Гусєва і журналістика, і публіцистика. Виходило не тільки читати і писати, але потім академічна сфера перемогла. Віктор Андрійович – це суто університетська людина. Він розпочав свій життєвий шлях студентом в нашому університеті. І це було понад півстоліття тому. І пройшов шлях від студента до доктора філологічних наук, професора. За свій творчий шлях він підготував 35 кандидатів наук, 5 докторів наук. І можна уявити от масштаб цієї роботи, скільки спеціалістів, окрім студентів, підготував саме професор Гусєв для нашої вітчизняної філологічної освіти і науки. Це дуже великий труд, насправді. Учитель з великої літери і живий класик літературознавства. Так, сьогодні величають Гусєва колеги. Пафос цілком слушний. 35 кандидатів науки, 5 докторів – це результат його роботи. Деякі з вихованців тепер і працюють поруч, і користуються перевагами знака якості учень Гусєва. Коли буваєш в командировках на конференціях, достатньо сказати два слова – Дніпр, Гусєв. І ти одразу становишся объектом повышенного внимания. Потому что, да, просто знают, что ученики Гусєва – это люди, достигшие определенных высот в науке, это люди активные, интересные. Скоро, наверное, буду ощущаться уже и мой аспирант, и, конечно же, Виктор Андреевич читал и его работу. Ну и вот моему Вадиму Холодко он говорит: Вадим, ну вот я, к сожалению, не сделал заметки на полях, потому что вашу работу читал, когда лежал под капельницей. Я даже как-то не очень удивилась, потому что Виктор Андреевич поспешает, не суетясь, не торопясь. Вот при всей его внешней такой вальяжности он делает, и будет делать необыкновенно много. Я могу сказать, что это, наверное, будет для кого-то откровением. В свободное время Виктор Андреевич, например, может взять кисточку или карандаш в руку и что-то рисовать. Особенно любит изображать море свое любимое. Вот. Любит очень дерево, тоже иногда делает какие-то безделушки полезные в хозяйстве. Виктор Андрійович не книжковий самітник і не ретроград. Кінець епохи вінілу та паперових видань зустрічає без трагедії, має кілька електронних читалок і радіє їхньому об'єму. Єдине, що обурює професора – поступова втрата новими поколіннями навички справжнього читання. Навіть філологи, каже, сьогодні читають мало, а свої спецкурси 70-річний професор будує на матеріалах сучасних. Я говорю: ребята, она живая, она есть, давайте читать. Причем я им предлагаю выбирать темы рефератов, не то, что я тут им, а вот вы прочли, вот вам интересно, вот об этом вы хотите говорить, давайте будем говорить об этом.
Напередодні дня народження професора Гусєва його колеги за великим секретом показали нам свій подарунок. На тепер ювіляр його вже бачив і певні, що оцінив, бо славиться почуттям гумору, яке не до кінця може реалізувати вимогливий викладач, зате вповні розкриває його альтер-его – поет Гусьо. Автор Гусьо. Ну да, Басю. Да, из книги «Сутра соискателя». Вот есть предисловие, а дальше идет текст о защите, о диссертации. Так, как такова, такая стилизация. Ну как-то вот Гусьону, как он, ну, да. Он иначе не пишет. Ольга Владимирова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.